У Шості неодноразово судимий 17-річний хлопець вкрав у жінки мобільний телефон, а коли пограбована намагалася самотужки наздогнати крадія, то її побив. Детальніше у сюжеті. Ввечері до помешкання 32-річної мешканки Шостки прийшла компанія молодиків. Хлопці розповіли вигадану історію, що начебто вони сусіди, і їх хвилює поганий запах із квартири. Нікого з них вона не знала, однак двері їм відчинила. Это так произошло, когда они пришли ко мне в квартиру, стали стучать. Мой папа говорит, я сейчас подойду. Они дальше продолжают стучать. Потом я открыла дверь, они со мной разговаривали нормально. А потом, когда я стала вызывать милицию, один выхватил телефон у меня, и они все побежали вчетвером. Аби повернути свій телефон, жінка самотужки кинулася наздоганяти кривдників, проте отримала від зловмисника лише синці. На допомогу потерпілій прийшли поліцейські. К нам обратилась женщина, у которой на лице были видимые телесные повреждения. Она нам рассказала, что на ее напали и забрали мобильный телефон. По ее описаниям, мы заподозрили в совершении данного преступления 17-летнего гражданина города Шостки, который неоднократно был судимый за подобные преступления. У поліції особу нападника встановили, знайшли його та повернули жінці, вилучений у хлопця мобільний. Парубку 17 років. Він вже має 3 судимості за скоєння подібних злочинів. Вышла женщина, держала в руках телефон. Мы с ней поразговаривали, когда разговаривали, я хватанул телефон и начал бежать. За крадіжку неповнолітньому загрожує від 4 до 6 років позбавлення волі. Оксана Щербак, новини СТС.